Майже 3 роки родина Расаткіна намагається довести в суді. Вбивство та розчленування їхнього сина не було необережністю. 30-річний Андрій зник у березні 2010-го. Як встановить слідство, він зустрівся зі знайомим Феліксом Міндоліним. Між чоловіками стався конфлікт. Результат – загибель Андрія, якого Фелікс розчленував бензопилою, загрузив у багажник автівки та вивіз до лісу. Після того, як Міндоліна заарештували, він зізнався в умисному вбивстві, але згодом змінив свої свідчення. Наразі і прокуратура, і експерти, і обвинувачені у суді говорять, йдеться про вбивство через необережність. Підсудний нібито просто випадково штовхнув свого опонента, а тот впав та смертельно вдарився головою. Щодо розчленування, то це ефект переляку. Мати загиблого, яка сама є медиком, вже 3-й рік повторює, ні про яку необережність не може бути й мови. Навіть на покаліченому тілі її сина були й численні поранення голови, які не могли статися через падіння, і переламані ребра, і слід від удару ножем. Коли призначені експертизи не підтвердили сумнівів родини загиблого, вони звернулися до незалежного фахівця, кандидата медичних наук, знаного криміналіста Миколи Тагаєва. Заочно фахівець зробив свій висновок. Йдеться саме про умисне вбивство. Лише на голові є численні сліди від ударів, які не могли з'явитися від звичайного падіння потилицею на бордюр. Гематоми були і на обличчі. Ну, во-первых, нанесення ударів по голові различними предметами, і мінімум було 2 чоловік, по жизненно важливим органам били. Явно, що це була не просто драка, це було іменно конкретно були якісь дії, направлені на вбивство чоловіка. Клопотання потерпілих долучити результати незалежної експертизи до матеріалів справи суд не прийняв. Прокуратура, яка виступає у якості обвинувача, також представників загиблого не підтримала. Посталася на недотримання ними процесуальних норм. Прежде чем проводить какое-либо исследование, либо вводить в дело какого-либо специалиста, сторона должна обратиться к суду для того, чтобы это лицо было допущено в дело в качестве специалиста, эксперта. После чего данное заключение какого-либо специалиста может быть в рамках дела судом оценено. Сторона потерпілих не приховує, вони не задоволені розглядом справи. У суді їхні клопотання постійно відхиляють і навіть забороняють коментувати свою позицію у ЗМІ. Тим часом держобвинувач замість підтримки нерідко висловлює позицію ідентичну захисту. Прокуратуру не бентежить сам факт того, що розчленування вважають результатом необережності. Тому сьогодні мати загиблого заявила представнику прокуратури відвод. Ми не бачимо підтримки зі сторони прокурора по обвинению Міндоліна в преступлении таком активном, чтобы велось какое-то свое параллельное расследование. Я действую исключительно в рамках уголовно-процессуального законодательства, какой-либо заинтересованности в исходе настоящего дела не имею. Такої самої думки додержався і суддя. Клопотання потерпілих було відхилено у процесі призначені дебати. Марина Ніколаєва, Володимир Борох, агентство телевидения новости.